Спілкуємось із Олегом Дудою, головою Українського товариства у Львові. Доброго дня. Доброго дня. Пане Олеже, в чому, власне, складність таких операцій? Чому їх для діток не проводили у Львові до цього раніше? Ну, це дуже непроста ділянка, шийна ділянка. Я представляю дорослу хірургію, онкологічну хірургію якраз голови та шиї. Там проходить дуже багато важливих судин, які не дозволяють активних дій хірургічних. Всі такі хворі концентрувалися раніше в Києві, але враховуючи те, що Львів є таким ведучим в західному регіоні науковим медичним центром, такі операції, напевно, би мали робитися в нас. І а в нас якогось обладнання бракує чи фахівців в цій галузі? Я думаю, більше фахівців, тому що і обладнання також для морфології, але більше фахівців все ж таки, тому що ділянка дуже непроста і дуже цікаво, що приїжджають люди до нас і хочуть нас навчити, показати, передати свій досвід в лікуванні таких пацієнтів. Зараз розповімо трохи про так званий медичний Оскар, який обіцяли на самому початку. Виявляється, це дуже престижна нагорода в Україні для лікарів. І саме з Львівщини цього року на неї номіновано аж 8 медиків. Найбільше порівняно із усіма іншими областями. Більше про це дивіться у сюжеті. Своєрідний Оскар в медицині вручають у 5 номінаціях. На звання «Найкращий лікар» претендує завідувач анестезіологічно-реанімаційного відділення Львівської клінічної лікарні Любомир Соловей. Тої роботи може зазвичай не видно, розумієте? Але коли місяць, другий, третій попрацюєш, і пацієнт виходить на четвертий місяць, на п'ятий, на другий, на третій, важкі пацієнти. І це тільки за щоденної, кропіткої праці, систематизованої. Головний лікар Львівської обласної інфекційної лікарні Сергій Федоренко увійшов до трійки кращих у номінації «Взірець служіння суспільству». На відзнаку за досягнення у міжнародному співробітництві в охороні здоров'я від Львівщини претендує італійський професор Міжнародного богословського інституту отець Арнальдо Панграцці. За нагороду у номінації «Кращий медичний працівник» боротиметься палатна медсестра відділення щелепно-лицевої хірургії Христина Омельченко. У номінації «Новатор охорони здоров'я Львівщину» представлятиме дитячий отоларинголог львівського Ахмадиту Федір Юрочко. Це відзнака, яка може показати певні досягнення, які вже є, але з другого боку це і заохочення до того, щоб ми йшли вперед і щось далі думали, робили для наших дітей, для нашої медицини, для того, щоб ми могли розвиватися. Цього року вперше оберуть і найкращих серед молодих медичних працівників віком до 35 років. Їх чекає нагорода медаль Святого Пантелеймона. І до усіх трьох номінацій потрапили медики Львівщини, професор кафедри цитології, гістології та ембріології Львівського медуніверситету Ростислав Білий, старша медична сестра Львівського госпіталю прикордонників Руслана Кончак, кардіохірург Львівської обласної лікарні Дмитро Бишлей. Переможці стануть відомі 9 серпня в день Святого Пантелеймона. Жанна Ліщенко, Олег Возний, Правда наживо, телеканал НТА. Продовжуємо обговорювати тему із Олегом Дудою, головою Українського лікарського товариства у Львові. Пане Олеже, розкажіть трохи більше, як, власне, проводиться цей конкурс. Умовно ми його називаємо медичним Оскаром, так, хоча насправді це орден і медаль Святого Пантелеймона. Як, власне, відбираються претенденти на цю почесне це звання? Я декілька слів про історію. Цей орден не новий, він започаткований у 2008 році, але він був як державною нагородою. Вже останні 2 роки, зараз другий рік, він є як громадська нагорода, і для того, щоб його отримати, треба пройти складний і великий всеукраїнський, всенаціональний конкурс. А на що конкурсна комісія звертає увагу? Це стаж роботи, відгуки пацієнтів, не знаю, можливо, якісь досягнення в галузі? Насправді орден, він тоді називається «Честь і милосердя». Це все поєднано. Але найважливіші речі – це честь і милосердя. Дуже важливо, що не мають бути великі погони, великі регалії, великі заслуги до того, але мають бути, як ви кажете, людяність, милосердя, співчуття, контакт з пацієнтом. Минулого року цей почесний цей орден отримала, власне, фельдшер із Львівщини Мирослава Савчак. Скажіть, як ви думаєте, оскільки вже Львівщина мала перемогу в одній із номінацій минулого року, то чи, власне, не зменшується часом шанси наших лікарів виграти у цьому році? Ні, це абсолютно з тим не пов'язано. У минулому році в нас було двоє тільки номінантів. І а цього року аж отримали орден. В цьому році в нас є 5 номінантів на орден, і в цьому році є нова номінація, це є 3 медалі.
І ми маємо також представництво в цих трьох номінаціях. Дуже дякую вам, пане Олеже. Ми, звичайно ж, будемо вболівати за всіх наших медиків. Хочеться побажати перемоги, власне, усім їм. Дуже дякую вам за те, що були сьогодні гостем нашої студії. Дякую, ми переможемо. Певно, що так і буде. Нагадаю, з нами був Олег Дуда, голова Українського лікарського товариства у Львові. Говорили про престижну медичну премію, а також претендентів на неї із Львівщини.